У День Незалежності свою п'яту річницю відзначив 43-й батальйон тероборони «Патріот». 22 серпня 2014 рік – дата, коли перші добровольці з Дніпропетровської області були мобілізовані в зону АТО. Сьогодні воїнів нагороджували почесними грамотами та подарунками. Багато дуже не прийшло побратимів, котрі осталися лежати у сирій землі. Ми їх пам'ятаємо, ми знаємо, за що ми воювали, за наше майбутнє, за наших дітей. Василь – доброволець 43-го батальйону «Патріот». Чоловік каже, на початку воєнних дій не було часу думати. Потрібно було захищати Україну заради майбутнього. Вдома на Василя чекала дружина, двоє дітей та онуки, для яких дідусь – справжній герой сучасності. Серце кров'ю обливається і дуже хочу всіх, щоб вони вернулися вже в мирне життя, перестали жити по окопах і всім миру хочеться побажати. На святкуванні річниці та Дня Незалежності зібрались десятки людей. Всі вони прийшли підтримати воїнів та привітати Україну з днем народження. Наталія прийшла на захід, обгорнувшись українським прапором. Каже, бути українцем – це здорово. Для мене це, перш за все, віддати дань і нашим захисникам. Хочеться побажати, що нехай їх ворожі колі оминають, здоров'я їм і перемог. Це для нас всіх важливо – перемоги. І це свято, як то кажуть, і воно це підтверджує. Марко Ручка, Костянтин Кесар, Open News, телеканал відкритий.